У лісгоспі перед новорічні клопоти. Готують ялинки для продажу та документи на хвойні дерева. Заготівля ялинок здійснюється з спеціальним дозволом, яка надає це відомо рішення адміністрації. Після рішення ми почнемо заготовляти ялинки. І також можна буде придбати ялинки на спеціальних участках в городі міста, яких теж видана адміністрація міста на продажу ялинки. Ялинка здійснюється з продажем чіпувки, на якому є штрих-код, там, де можна виявити, откуда ця ялинка була заготовлена, з якими умовами, ну і для подальшої продажі. Сосна звичайна та кримська, ялини – все екологічно чисте і ретельно перевірене, хоч на продаж цьогоріч дерев піде небагато. В тому році було заготовлено більше 5 тисяч ялинок новорічних на продаж, а з них продалося 150 від ялинок. В цьому році буде заготовлюватися менше ялинок. І як будуть у нас в місті, воно буде виставлено на Прозорій, що буде в нашому місті продаватися в нашому лісхозі ялинки. Цінові політики в цьому році різні у нас. Йде від півметра до 4 метрів, ціна буде від 200 гривень до 2,5 тисяч гривень. Чим вища і красивіша ялинка, чим дорожче. Самостійне вирубування дерев під забороною. На всіх ялинках, що мають законне походження, міститься відповідне маркування. Якщо люди продають на точках ялинки без чіпувки, без штрих-кодів, воно карається законом. Штрафи у нас йдуть від 510 гривень до 3,5 тисяч. Якщо ялинка була вкрадена в заказних або в заповідних зонах, то там йде до 42 тисяч штрафів. У нас здійснюється охорона в лісах, там, де є насадження, там, де є підготовлені місця, то здійснюється лісовою охороною, також і поліцією, в особливостях в межах міста. Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.